пані Марія з села Шаланки, що на Берегівщині, страждала на гайморит. Ще й поліпи в носі виявили. Хоч до лікарів і зверталася раніше, та лікування суттєво не допомагало. Врешті, коли вже геть не могла дихати, спати, головні болі почастішали, жінка наважилася на операцію. Звернулася до фахівців центру нейрохірургії та неврології в Ужгороді. На другий день після оперативного втручання прийшла на огляд до лікаря. Почуваєте після операції? Так, уже легше, все зробили, по колді стали, що маленькова. Краще вам вже краще. Стало? Тиск у мене... Тиск у вас теж? Так, 65 років тиск. І у мене гайморит був десь, там вже, може, 20 років і 25. І то зробили мені проколи. А ця сторона була, віді, по 200 разів. Тоді вичистилося, а після довгий час... Все рівно була проблема, і відповідки зараз наважилися на операції. Попровірили, вже скоро просугознить, вже раз, вже у мене щось проблеми, вже ліжко. Чи мали ви хрупіння? Як ви спали? Тяжко. Тяжко спали? Уже конфети із хрестиком, то вже снилося мені, бо смак. Уже багато ще, їх да, вже бо що помагало мені. Оперативне втручання провела команда лікарів нейроцентру за допомогою сучасного обладнання. Її було проведено ендоскопічну поліпотомію, тобто це під контролем ендоскопа, оптики, шейвером, спеціальним інструментом. Було видалено поліпи з порожнини носа та приносових пазух. Зараз Марія – це перша доба післяопераційна. Вона відмічає, що відмічаєте, які скарги відмічаєте зараз? Ви маєте головну трішки біль? Так, було вечором. Ну, все, я дістала укол, все, слава Богу, спала. Хочу не збідати, і рано. Лиш те, що... Трішки має підтікання крокуріантистих виділень, це є нормою після операційно. Враховуючи, що Марія має трішки нестабільний артеріальний тиск, то ми її щодобу потримаємо в лікарні під спостереженням. Троє лікарів отоларингологи фахово надають допомогу пацієнтам не тільки з Закарпаття, а й різних куточків України та з-за кордону. А ще передають досвід інтернам, залучають їх до операцій та лікування пацієнтів. Даємо амбулаторну та стаціонарну допомогу лор-пацієнтам. Це пацієнти із різною патологією, вікової групи від 6 років і до будь-якого віку. В спектрі нашої роботи це здебільшого більше така стаціонарна робота. В стаціонарному спектрі в нас є пацієнти, які отримують консервативне лікування та хірургічне. 300 пацієнтів в середньому за місяць звертаються до лорів центру. Тут проводять до 500 оперативних втручань на рік. Мова про так звані операції одного дня, які тривають до півгодини, і через 2-3 дні пацієнта виписують додому. Здебільшого це оперативні втручання на приносових пазух носа, це ендоскопічні втручання. Також це операції із приводу септоринопластики. До нас часто звертаються пацієнти із порушенням слуху. Так що це операції для відновлення слуху. А ще до 100 операцій у рік проводять разом з командою нейрохірургів. Так звані трансназальні втручання, коли дістають до головного мозку через ніс. Тривалість їх варіюється від 1,5 години до 5, залежно від складності випадку. Особливість нашої роботи є те, що ми працюємо у команді нейрохірургів, також проводимо такі унікальні втручання на дуже складній ділянці черепа людини, це на основі черепа, де ми проводимо ендоскопічні трансназальні доступи. Ці доступи цікаві тим, що вони мінімалізують післяопераційний період у пацієнта і також мінімалізують більшість ускладнень. Також в команді нейрохірургів ми допомагаємо по догляду цих пацієнтів, тому що часто вони мають ускладнення не тільки з боку нейрохірургів, а також з боку якби наших органів, лор-органів. Унікальні операції зі слуховідновлення та іншими ускладненнями лор-органів проводять у центрі спільно із залученими лікарями. Найчастіше запрошують провідного отохірурга України Олега Борисенко. З ним ми проводимо унікальні операції, які не можемо зробити ми, і тому він нам в цьому допомагає і вчить нас. Це операції по слуховідновленню, операції на слухових кісточках пацієнта, це осикулопластики, тимпанопластики, також операції на внутрішньому вусі, які він робить разом із нейрохірургами. Можуть бути діти, можуть бути дорослі пацієнти. Зараз дуже багато військових, які отримують акубару травми, внаслідок якого мають травму барабанних поперетинок, то ми їм проводимо тимпанопластики, осикулопластики. Це можуть бути різного роду травми лицевого скелету, то ми також робимо їхні реконструкції.
У свою чергу фахівці нейроцентру проводять навчальні курси, майстер-класи для лікарів-отоларингологів. Лікар-отоларинголог – це дуже позитивний лікар. Він надає допомогу пацієнтам, які мають хронічне порушення носового дихання, порушення слуху, порушення мови. Тож це пацієнти не тільки, які мають проблеми із носовим диханням, а проблеми із голосом. У нас дуже багато пацієнтів, які мають професійні хвороби, такі як вокалісти, співаки. Також ми допомагаємо діткам. Діти часто мають порушення слуху із-за порушення носового дихання. То ми проводимо діагностику, тому що у нас є сучасне ендоскопічне обладнання для огляду як дітей, так і дорослих. Всесвітній день отоларинголога відзначає вся медична спільнота 29 вересня. У цей день з професійним святом вітають усіх лорів України, адже їхня робота вкрай важлива, відповідальна і потрібна.